галереї сучасного мистецтва «Єрмілов Центр» у рамках виставки «Що зробив Лесь Курбас» у Харкові відбувся виступ надзвичайно позитивного гуцульського колектива. Традиційні гуцульські пісні та мелодії, жарти та історії, справжні трембіти і атмосфера свята. І все це на фоні відтворених футуристичних декорацій до вистави Леся Курбаса «Ало на хвилі» запросила музик до Харкова Вірляна Ткач, американська режисерка українського походження, а головне – організатор експозиції у Харкові. Я дуже захоплена колядниками і я дуже рада, що вони змогли приїхати і так вшанувати нашу виставку. Бо Курбас, власне, працював з гуцулами. Це була його перша робота в театрі, був в гуцульському театрі. Театр, що почав Гнат Хоткевич у селі зараз коло їхнього. І недавно знайшли хату, де він жив. А також при кінці свого життя, власне, під час роботи в Харкові, він в двох виставах прилучив гуцульські теми. В «Ало на хвилі», яку ми там маємо декорацію. Там були коломийки, співали на сучасні теми, бо коломийки – це є на сучасні теми дуже. Також в виставі «Чотири Чемберлени» в 32-му році Гнат Хоткевич поставив дві сцени з акторами, як гуцул, перебрані як гуцул. Так як Лес Курбас у свій час проживав у нас у Криворівні, я з Криворівні, з славетного села Гірського, колишки Гуцульщини. А з Верляном ми познайомилися ще у 2003 році, і сподобалися наші колядницькі гурти. Ну, 10 разів вже був за кордоном в Америці, ми виступали і в Канаді, сколесили майже пів Америки. Завдяки пані Верляні. Дуже раді, що приносимо людям часточку радості. У Харкові гуцульський колектив вже не вперше. Харків'яни пам'ятають доброзичливих музик по зимовим святам минулих років. До нашого міста вони приїжджають колядувати. Майже всі мужчини в одному селі, і вони це роблять щороку. Іван Іванович, ми його найдовше знаємо, то він перший мені почав повідати про коляду. І ми приїхали, власне, на Різдво, то було 80 колядників, то майже така серйозна частина мужчин в своєму селі. Вони поділилися на 9 партій таких частин, і вони кожен пішов в іншу частину село колядувати. І вони можуть кожній людині, кожному духу заспівати коляду. У мене зовсім інший гурт. Тут лежу у гурті нашому Коліадницькому, син мій зі мною. А ці музиканти, хлопці, вони з Верховини, Верховинські. Ото пані Верляна знайшла таких музикантів. Вони дуже знамениті музиканти, дуже хороші музиканти. І мають звання народних, ну не народні артисти, але звання народного музиканта. Нагадаємо, що експозиція «Що зробив Лесь Курбас у Харкові» працює до 25 лютого.